Теми дня в етері ТВА традиційно у цій порі. Мене звати Юлія Сторанка. Вітаю всіх, хто доєднався. Про події четверга, 27 січня, розповідаємо далі у випуску. Розпочинаємо з динаміки поширення коронавірусу на Буковині, вкотре продовжує збільшуватися кількість хворих. Відтак зафіксували черговий невтішний рекорд. За минулу добу, 26 січня, виявили 1085 нових випадків інфікування. У Чернівецькому районі 894, із них 427 випадків у Чернівцях, ще 98 у Вижницькому та 93 у Дністровському районах. 128 буковинців одужали від коронавірусу. Підтвердили 7 летальних випадків від COVID-19. Крім того, за минулу добу в області зробили 2011 щеплень. За даними Центру громадського здоров'я, за добу 26 січня в Україні зафіксували 32 393 нових підтверджених випадків коронавірусної хвороби. Більше 20 тисяч випадків щодня означає, що нова хвиля не оминула Україну. На жаль, ми це розуміли і готувались до цього. Наразі заповненість ліжок виділених під ковід в медзакладах складає близько 30%. Майже 100% ліжкомість мають кисневу підтримку. Закуплено близько 15 тисяч кисневих концентраторів. Закуплено наприкінці минулого року 355 станцій для виробництва, автономних станцій для виробництва кисню. Лікарняна інфраструктура максимально готова. В Україні планують розпочати боротьбу зі стійкістю до антибіотиків. Адже за останній час громадяни почали купувати в рази більше антимікробних препаратів. Аби запобігти неконтрольованому та недоцільному використанню ліків, у квітні антибіотики, які є зареєстровані в Україні, відпускатимуть в аптеках лише за наявності у пацієнта електронного рецепта. З 1 січня у закладах охорони здоров'я, які надають стаціонарну медичну допомогу, запроваджено облік споживання антимікробних препаратів із груп спостереження та резерв. У переліку 29 лікарських засобів. Ми будемо знати, які саме антибіотики призначають пацієнтам в стаціонарних відділеннях і чому. У квітні антибіотики, які зареєстровані в Україні, відпускатимуть в аптеках лише за наявності у пацієнта електронного рецепта. Запуск електронного рецепта вирішить проблему неконтрольованого та нецільового використання препаратів. І головне, допоможе попередити розвиток стійкості до протимікробних препаратів. Адже сьогодні, згідно з даними Центру громадського здоров'я, майже 64% людей помилково вважає, що гострі вірусні інфекційні захворювання і застуду можна лікувати антибіотиками. У Чернівцях під час розпивання алкогольних напоїв 39-річний чоловік наніс ножем, ударив шию своєму товаришу. Інцидент трапився ввечері 26 січня. Між чоловіками виник конфлікт, поліцію викликала сусідка потерпілого. Медики госпіталізували чоловіка до лікарні швидкої медичної допомоги, де діагностували різані рани обличчя. Здоров'ю та життю чоловіка нічого не загрожує. Врізався у дерево під час ДТП на Буковині, травмувалася 57-річна пасажирка. Автопригода трапилася 26 січня у селі Білоусівка. Водій мікроавтобуса не впорався з керуванням, з'їхав у кювет та зіткнувся із деревом. Внаслідок ДТП травмувалася матір водія, медики діагностували у потерпілої перелом ключиці. Жінку доправили до лікарні для надання відповідної допомоги. За вказаним фактом поліцейські розпочали кримінальне провадження. Невідомі особи у Чернівцях залишили без газу 72 квартири. Звернення від мешканців багатоповерхівки на вулиці Руській до аварійно-диспетчерської служби надійшло близько 7 ранку 27 січня. Після обстеження мереж спеціалісти встановили факт несанкціонованого перекриття невідомими особами крану на вході в будинок. Про втручання в роботу мереж повідомили правоохоронні органи. На Буковині правоохоронці зафіксували незаконне видобування корисних копалин. Порушника виявили 26 січня на Новоселичині. Так, гравійно-піщану суміш поблизу річки Прут нелегально добував 32-річний житель Рукшина. Буковинець не надав правоохоронцям відповідних документів для законного здійснення такої діяльності. Слідчі поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Порушнику загрожує до 3 років позбавлення волі. Thank you.
За найкращими світовими стандартами та безкоштовно. У Чернівцях відкрили 5-ту в Україні клініку амбулаторного діалізу. Центр оснащений якісним обладнанням. Окрім того, тут створили комфортні умови для кожного пацієнта. Детальніше про те, хто саме може скористатися послугами клініки та як проходять процедури гемодіалізу, розповідаємо далі. Михайло Завінський вже більше 12 років перебуває на діалізі. Донині цю процедуру проходив в обласній лікарні. Згодом чоловіку довелося поїхати за кордон, адже не був задоволений якістю послуг удома. 3 роки я їздив в Португалію на діаліз. Чому їздив? Тому що в обласній лікарні був поганий діаліз. Був змушений поїхати туди, тому що було погане самопочуття. Нещодавно пан Михайло повернувся з-за кордону і знову взявся за пошуки центрів, де можна пройти якісний гемодіаліз. Відтак дізнався, що амбулаторну клініку для проведення цієї процедури відкрили у Чернівцях. Умовами чоловік неабияк задоволений. Я по направленню лікаря і я вже сюди ходжу на цей гемодіаліз. Ніякі кошти я не витрачаю і ліки, це все безплатно. Відкрити амбулаторну клініку для проведення діалізу вдалося завдяки реформі охорони здоров'я. Впровадження змін дало поштовх для приватних інвестицій у цю галузь. Відтак у Чернівцях запрацював вже 5-й в Україні центр такого типу. Лікування, яке надають у клініці, безкоштовне для пацієнтів. Адже відбувається у рамках програми медичних гарантій та фінансується Національною службою здоров'я. Чому в Чернівцях? Тому що, вперше, як це не прикро, Чернівці пасують одне з останніх місць в Україні, як по забезпеченню кількості хворих, які можуть отримати діаліз, так і по якості. Компанія, яка буде проводити тут свою діяльність, в неї угода підписана з Національною службою здоров'я, є стабільне фінансування, хворі будуть отримувати повний комплекс лікування необхідного, повне медикаментозне забезпечення, абсолютно безкоштовно для цієї категорії хворих. У клініці облаштували надсучасну систему підготовки води до діалізу, адже від якості води залежить результат процедури. Використовують лише оригінальні препарати та обладнання світового лідера. Наразі тут працюють найкращі фахівці з Києва. Надалі залучатимуть і місцевих спеціалістів. Очолює клініку лікар-нефролог з багаторічним досвідом, кандидат медичних наук Костянтин Законь. Обладнання дозволяє проводити будь-які методики сучасні гемодіалізу, включаючи як високопоточний гемодіаліз, гемодіафільтрацію, гемофільтрацію та навіть гемоперфузію. Ми проводимо лікування анемії, в тому числі з використанням препаратів заліза, еритропоет-стимулюючих засобів. Ну і, звичайно, за необхідності хворі отримують невідкладну допомогу, якщо в цьому є потреба. Для хворих тут створили максимально комфортні умови. Діалізний зал облаштували сучасними приладами, а також є Wi-Fi. Біля кожного ліжка встановили планшети з навушниками, аби під час процедури пацієнт міг щось подивитися чи за потреби навіть попрацювати. Окрім того, у клініці постійно перебуває лікар, який може надати консультацію та вжити необхідних заходів. Загалом у центрі можуть прийняти до 120 пацієнтів, тож маючи направлення нефролога, у клініку може звернутися кожен. Юлія Старанка, Іван Мітрік та Василь Ставчанський. Теми дня. ТВА. Ніякого прориву від перемовин у нормандському форматі не варто очікувати. Більше того, ці перемовини – це ще одне відволікання уваги. З російського боку це частина гібридної війни проти України, адже від Росії був присутній заступник глави адміністрації Путіна Козак, відомий ідеолог придністровського конфлікту. Про це у ток-шоу номер 1 на Україна-24 розповів двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Ми розмовляємо завідомо з людиною, яка має такий самий план по Україні, як і по Придністров'ю. Тобто це взагалі ідеолог всієї війни на теренах колишнього Радянського Союзу проти незалежних країн. Це Козак, тому що від нього очікувати? Росія зараз намагається інтерпретувати Мінськ по-своєму. Російська інтерпретація наступна. Значить так, ми хотім тут от своїх і збрати, тільки вашими руками. Тобто вони хочуть легітимізувати цих терористів через рішення української влади про проведення виборів на території Донецька і Луганська під дулами російських автоматів.
Я переконаний в тому, що ніколи американська адміністрація не буде тиснути на Україну щодо виконання Мінських угод в російській інтерпретації. Надійний і зручний кордон України відтепер – це реально. Експерти аналітичного центру «Європа без бар'єрів» розповіли про найактуальніші проблеми рубежу на Буковині. Національну стратегію інтегрованого управління на пунктах пропуску та потенціал для вирішення проблем. Тож, як працюватимуть митники та прикордонники після вдалого впровадження проєкту та чи вплине співпраця на ефективність виявлення контрабандистів, розповідаємо далі. Інтегроване управління кордоном – це розроблена в ЄС концепція управління кордонами, а також спільна взаємодія митників, прикордонників та інших організацій задля покращення роботи та умов на рубежі України. Ми звикли вважати, що кордоном займаються тільки прикордонники або тільки митники, але насправді їх десятки цих відомств. Є ще місцева влада, яка дуже глибоко до цих питань залучена. І тому дуже важливо правильно налагодити комунікацію і взаємодію між ними. Тому що коли вона не налагоджена, то дуже багато питань пробуксовують. Я думаю, в Чернівцях це особливо добре знають, тому що уже більше 10 років тут один єдиний пункт пропуску працює на кордоні з Румунією. Тож концепція включає в себе наступні аспекти – оптимізація та автоматизація процедур контролю, з допомогою яких на всіх пунктах пропуску щитують інформацію з біометричних паспортів. Спочатку прикордонники, пізніше автоматично передають їх митникам. Завдяки оцій правильній координації роботи всіх служб ми можемо отримати насправді кілька дуже важливих практичних речей, які можуть бути перевагами для людей, що перетинають кордон. Це дійсно скорочення часу, наприклад, на перетин кордону, це перше. Друге, це зручні умови, коли ми потрапляємо на кордон. Те, що ми говоримо про зручність перетину кордону, це наявність сервісних зон. Наступною перевагою є спільний контроль та патрулювання прикордонниками і митниками з України та з-за кордону однієї території. Це дозволяє економити кошти на будівництві та обмінюватися досвідом на рівні горизонтальної взаємодії. Важливим фактом є те, що форма співпраці усуває можливість корупційних ризиків. Більше того, дуже велике має значення, настільки оця взаємодія правильно побудована із нашими сусідами, тобто прикордонною, наприклад, службою українською і, скажімо, румунською чи якоюсь іншою. Так? І, відповідно, от якраз оце інтегроване управління кордонами – це модель, яка передбачає не лише оцю злагоджену роботу всередині служб, які працюють на кордоні українських, але і так само дуже важливо настільки гармонійно, настільки на одному рівні, так, говорячи однією мовою, співпрацюють служби з обох сторін або по обидві сторони. А на завершення зазначили про ще один аспект, а саме впровадження електронної черги для водіїв вантажівок. Особливу увагу звернули на контрабандистів, які щоденно возять нелегальні товари через українсько-румунський кордон. Прикордонна служба і поліція, або прикордонна служба поліції і Служба безпеки України, та Міністерство внутрішніх справ України. Всі разом вони мають достатньо зусиль і ресурсів для того, щоб боротися не тільки, наприклад, із там злочинцями, взагалі з організованою злочинністю як такою. І контрабанда в цьому питанні, безумовно, теж займає важливе місце. Даяна Грубер, Андрій Маронеску, Теми дня, ТВА. 27 січня у світі відзначають Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Україна на державному рівні вшановує жертв трагедії з 2012 року. Тож, пам'ятаємо. На цьому ставимо інформаційну крапку. Кореспонденти ТВА продовжують працювати для вас, аби ви завжди були в курсі найголовнішого. Вдалого завершення дня та до зустрічі на ТВА.